спев номер 290. Славці Його, за Його могутний
Syna i Ducha Światłego. Pan z wami. Вітаю вас усі, дорогі брати і сестри, на Святої Мши. В цьому Великодну неділю вже ми пережили урочистость унебовшесті Єзуса Христа. Сьогодні, триваючи у часі навального на Духа Святого, молимося об дар Духа Святого для всіх нас, об Духа любові для наших супольностей, для наших сім'їв. Сьогодні Пан Єзус так само эту любовь скажет нам, как вы любили один одного, как любили себя взаимно. Мы проходим до этой границы Божьего алтаря, как тут дозволять Богу переменять нас через любовь и наполнять наше сердце Божьей присутностью. Бога будем разом славить и доверять Ему все наши интенции, а на початку Святой Мши перепросим за наши грехи. Сповідаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занятванием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутний, и отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Аминь.
душу цelebruje за счет памяти померлую Альдону у пятую годовину после ее смерти. Всемогутный Боже, мы верим, что збавца свету, пробывая с Тобою в славе. Выслухай наши покорные просьбы и дай, каб згодно з Его обяцанням, мы адчували, что Ён застаецца з нами аж до скончання свету, які з Тобою живей владарить у єдності Духа Святого. Бог раз усе веки вечные. Читание книги Деяў апостолаў. У тыя дні Пётр стаяў сярод вучняў, а сабралася разам каля 120 чалавек, і сказаў: «Браты, належа воспомніцца словам Пісання, якія Дух Святы прадказаў вуснамі Давіда пра Юду, стаўшага правадыром для тых, хто схапіў Езуса. Ён быў залічаны да нас і атрымаў удзел у гэтым служэнні. А ў кнізе Псальмаў напісана: «Пасаду ягоную няхай зойме іншы». Таму трэба, каб адзін з тых, хто быў з намі ўвесь час, калі заставаўся з намі Пан Езус, пачынаючы ад Янавага хросту аж да дня яго ўзнясення ад нас, стаў разам з намі сведкам яго воскресення. І паставілі дваіх: Юзафа, якога звалі Барсабам, а прызывалі справядлівым, і Мацея. І, помолівшися, сказали: «Ти, Пане, ведаєш серце усіх, покажи з гэтых двох одного, якого Ти вибрав, каб ён заняв месце гэтага служення і апостольства, ад якого дышоў Юда, каб пайсці сваім шляхам. І далі ім лёсы, і выпаў лёс на Мацея. І он был долучены до 11 апостолов». Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Благослови, душа моя, Пана, и усё нутро мое, имя Его святое. Благослови, душа моя, Пана, и не забывай про все Его добродействы. Пан поставил трон свой на небесах. Бо як высоко взносится небо над землею, настолько великая милосердность Пана до тех, кто Его боится. Як далеко усход от заходу, так отдали от нас и от нашей правины. Пан поставил трон свой на
Читання першого послання святого апостола Яна. Умилованные, коли Бог так полюбил нас, так и мы повинны любить одно одного. Бога ніхто ніколи не бачив. Коли ми любимо одно одного, то Бог живе у нас, и любовь Ягоная у нас досконалая. Потом познаем, что мы живем у Им, а Он у нас, что Он дал нам от Своего Духа. И мы бачили и свідчим, что Отец послал Сына Збавцу свету. Хто визнає, що Єсус Син Божий, у тим живе Бог, а Он у Богу. І ми познали і повірили у любов, яку має до нас Бог. Бог есть любов, і хто живе у любові, той живе у Богу, і Бог у їм. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Небо кинулось сиротами, каже Пан. Іду і прийду до вас, і зрадується серця ваше. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia Pawła Jana. У той час Єсус сказав своїм учням: Ojcze Święty, заховай їх у імені Твоїм, яке Ти дав мені, щоб вони були одно, як і ми. Коли я був з ними, я заховував їх у імені Твоїм, яке Ти дав мені, і зберіг, і ніхто з них не загинув, а проч сина погибели, как збылося Писание. А теперь иду до Тебе и кажу это у свете, как они мели в себе полную мою радость. Я дал им Слово Твое, и свет зненавидел их, бо они не со свету, як и я не со свету. Не прошу, как Ты взял их со свету, а как заховал их от злого. Яны не со свету, як і я не со свету. Освяти їх у правді. Слово Твоє – це правда. Як Ти послав мене у світ, так і я послав їх у світ. І за їх я посвячаю себе, щоб і вони були освячені у правді. Это слово Пана. Аллилуйя, аллилуйя,
Дорогие братья и сестры, святой памяти Папа Бенедикт XVI на початку свого понтифікату, свого служення, понтифіка Костьола, написав енцикліку, першу свою енцикліку, якою розпочав словами, ця енцикліка так називається «Deus Caritas Est» – «Бог есть любовь». Думаю, что не випадково Папа у першій своїй енцикліці вибирає менавіта гэтую тему і гэтыя словы, якія сёння мы чуем у посланні святого апостола Яна. Бог есть любовь. Святий Ян, який був вучнем Єзуса, який був під крижем Єзуса, і потім праз своє довге, треба сказати, життя весь час носив у собі таємницю Єзуса Христа, Божого Сина, і того всього, що Єсус відкрив про Пана Бога, про Отця. І він менавіта вже в старості своїй пише Євангелія, посланні своє, і там, можна сказати, десь заспіває в його серці, і він, Дух Святий, праз його сьогодні відкриває, що ці слова «Бог есть любов». А святий Августин скаже, що коли навіть все Святое Писання десь некий спосіб зникло, не заховалося до наших людей, а заховалися тільки ці три слова «Бог есть любов», то святий Августин скаже, що заховався би сенс усього Писання, усього Старого і Нового заповіту. Эту правду сегодня нам добрый Бог нагадывает, эту правду, которую теологи пробуют как-то поглублять, пишучи разные працы, разные выпрацования, якую так само просто люди поглубляют, коли практикують так звану теологію на коленях, коли становятся до молитвы. Коли мы становимся до молитвы, так само входим в эту таємницю Бога, який есть любов'ю. Але сьогодні перше читання книги «Діл апостолів» показує, що життя чоловіка, життя супольності, так само той першої супольності, воно не таке, як би можна сказати, просто, не таке кольорове, не завжди наповнене вже той Божою любов'ю і Божою присутністю. Сьогодні ми з'являємося свідками, як Петр промовляє до братів, до 120 чоловік, які зібралися разом, і запрошує, заохочує, і каже, і потім це відбувається, вибирають вони 12-го апостола. Чому? Що здарилося? Вже ж Єсус вибрав 12. Ми добре відаємо, що сталося з Юдом. Ми сьогодні з'являємося свідками, як ця супольність 12 уже після з мертвих повстання Ісуса Христа відкриває так само ту рану, яка є у цій супольності. Воно того, що один з їх зрадив, одлучився, а потім не прийняв цієї Божої любові і наклав на себе руки. І вони знаходяться в цій трудній ситуації, що робити далі. І тут збираються разом, моляться, і святий Петр промовляє і каже, що треба вибрати того, хто разом з нами буде протягувати цю місію апостольства. І з'являємося свідками того, як вони старанно до цього питання підходять. Необъякого. И они поставили двоих, выбрали двоих. Иосифа, якого звали Барсабом, а прозывали справедливо, и Матея. Выбрали серед тих, хто був разом з ними от Янового хресту аж до дня Вознесения Иисуса Христа.
не выбирают выпадковых людей. Как они стали разом с нами, як каже святий Петр, свідком, как он стал разом с нами свідком Его у воскресенні. Потім моляться, призивають Божого Духа, і потім весь льос випав на Матея. І він був долучений до 11 апостолів, і знов 12. В яким сенсі, і знову сповняється то, як хотів Ісус Христос. Він вибрав 12, хотів, щоб було 12. Дорогі брати і сестри, так само у нашому житті, в наших супольностях ми часами досвідчуємо різних ранів, різних випробувань в наших сімейних супольностях. Є так само моменти ніякого терпіння, непорозуміння, недохопу одинства, когось не хапає. Може, не обов'язково у сенсі фізичним не хапає, але нема лучності, нема одинства. І тоді переживаємо так само цей непокой, переживаємо тяжкості, переживаємо то, що десь непокоїть потім, це все перекладається на наше життя. Это те різні життєві такі моменти наші людські слабості, людські трагедії часами. Що робити? Апостоли навіть йшли, були разом, йшли до Пана Бога. І сьогодні святий Ян Апостол скаже, коли Бог нас так полюбив, і ми повинні любити один одного. Це той ідеал, до якого призиває нас Пан Бог. Любити один одного, любить себе взаимно. Взаимно, это значит, что не только я люблю, я так само дозволяю мне любить. Не только открываю то, что я повинен робить в отношении до ближнего, до Пана Бога, а я так само открываю, что Бог робить, ці мой ближний робить для меня. Взаимно. Там, где взаимно, там повинны быть отношения чоловіка з чоловіком, відношення чоловіка з Паном Богом. Одної супольності парафіальної служив святар, це в Білорусі було, за межою, служив такий святар, який займався такою супольністю, так само особливою супольністю молоді. І ось так було, що добре, так було класно, та супольність так ось хвалила, казала, що ось були задоволені, что могут так шмат отрымовывать, что здесь разные подорожжя выбирались, и слухали Слово Божие, и молились разом. И все так было вельми классно, чудовно, отчували, что Бог нас любит, Бог есть любовь, Бог нас любит. Все было вельми добре. Але пришел тот час, когда біскуп написал декрет. И святара перенес в іншу парафію. Тоді стало все дренно. Бог нас перестав любити, і вже ось не так, прийшов інший святар. Не був такий, як той. Тоді вже така супольність, давала собі питання, що як, може вовремя, може десь в інше місце, що як і так далі. Тільки през несколько годов відкрили, що менавіта в эту сапраўды моцную супольність біскуп прислав гэтага святара, бо в гэтым выпадку ўжо ён патрабаваў дапамогі гэтай супольнасці, бо перажываў крызіс свайго святарства. І менавіта ён там быў тым, который павінен быў не даць столькі, а сколькі менавіта быць умацаваным і не зысці з дарогі свайго служэння і апостальства. Потым яны гэта адкрылі, зразумелі і ўжо потым інакш успрымалі гэтую сітуацыю. Дорогие браты и сестры, в разных життєвих ситуаціях і ми так само знаходимося. Коли ми обдорваємо і здоров'я, это наповнення Божою ласкою, а так само тоді, коли ми потребуємо прийняти эту любов, Божию любовь, это само праз другого человека. Любить один одного. Коли мы любим одного, то Бог живе у нас. В одной из песней спеваем: там, где есть любовь и милость, Бог заўсёды ёсць, калі не памыляюся.
і на беларускай мове, на лацінскай мове спяваем. Там, дзе ёсць любоў, там ёсць Бог. Менавіта гэта любоў у нашых адносінах, любоў у взаемаадносінах. Хто жыве ў любові, той жыве у Богу і Бог у ім. Сёння гэтыя словы для нас з'яўляюцца тым натхненнем, можна таксама паглядзець на нашае жыццё. Тое ўсе сітуацыі, дзе патрэба вяртацца да фундаменту, вяртацца да дабрыні, да любові ў слове, вяртацца да таго, што я у адносінах другога чалавека таксама патрабую працаваць над сабой, патрабую дзесьці стрымацца, каб не сказаць лішняга слова, каб не сказаць гэтага слова за плячамі другога чалавека, каб не дадаць чагосьці, гэта ўжо будзе плётка. Таксама, каб не гаварыць, можа, і праўдзівыя нейкія факты пра другога чалавека, не паўтараць іх, калі гэта не вядзе да нейкага добра, калі гэта прыніжае, разбурае годнасць ці імя, добрае імя другога чалавека. І наадварот, каб траціць сілы і час на будаванне. Таксама сваім словам, слова чалавека мае вялікую моц. Каб заўважаць добрае, сказаць пра гэта, каб заўважаць і падкрэсліваць тое, што будзе будаваць адзінства, будаваць адзінства нашых супольнасцяў, нашых сем'яў перадусім. Сёння таксама пан Езус гэтае адзінства моліцца, звяртаецца да Айца. Звяртаецца да Айца, не да вучняў. Я трошкі памыліўся на пачатку, што Езус сказаў сваім вучням, можа хто заўважыў, а Езус папросту маліўся, Езус звяртаўся да Айца. Ойча казаў: Ойча святы, захавай іх у імені Тваім, каб яны былі адно, як і мы. Моліцца аб адзінства сваіх вучняў. Таму і мы хочам сёння з Божай дапамогай нанова распаліць сюда пра прагненне любові ў ўзаемаадносінах. Гэта сама прагненне, што адзінства, да якой гэтай любоў вядзе, яна з'яўляецца тым фундаментам адзінства, фундаментам еднасці у нашых сем'ях, у нашых супольнасцях. Хай гэтая малітва Ісуса Христа і клопат пра кожнага з нас сама станецца нашай малітвай і нашым клопатам. Амен. Веру у адзінага Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, усяго бачнага и небачнага, и у одиного Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, с Отца народженного, перед усими веками, Бога от Бога, святого от святла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, ради якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего збавления, зашел с неба и утеловился от Духа Святого с Девы Марии и стався человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, поводле Писания, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и снова придя в хвале, судить живых и померлых, и Его владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, які з Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклоніння і хвала, який промовляв раз пророков, веру в один и святый католический апостольский костел, вызнаю один и хрост для отпущения грехов, і чекаю воскрешення померлих і життя вічного в будущем світі. Амінь. Czekając spasania Ducha Świętego, wzniesią nasze pokorne prośby do Boga. Молимся за Святий Костьол, щоб усі його вірники здолели розпознати місію, якою їм визначив Бог. Тебе просим, Вислухай нас, Пане.
Молимся за покликаних до святарства, каб ахвяра їх життя принесла духовну користь усьому костьолу. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся за верников, каб про свое сумленное житье и належно виконали свою роль у Божьем плане избавления. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся об едности у наших семьях, каб яны были соправдными свідками Божьей присутности и любови. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. Молимся дар Божого благословения для отцов Анжеля и Павла. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за померлую Альдону, пятую годовину после ее смерти, каб добрый Бог пробачил ее все грехи и долучил до супольности збавленных. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нашу евхаристичную соборність, как мы, поєднані з Христом, мужно виконували задання християнського покликання. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Добрий Боже, Ти вислуховуєш нас і жадаєш допомогти. Навчи нас приймати Твою допомогу і дякувати Тобі за все. Праз Христа, Пана нашого. Аминь. Молитеся, брати і сестри, как могли вашу ахвяру, прийняв Бог Отець Всемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому.
Łaskawy Ojcze, pryjmij nasze molitwy i dary, jakie my Tobie przynosimy. I przez udział eucharystyczne, jak wiary, приведи нас до хвалы вечной. Przez Chrysta, Pana naszego. Pan z Wami I z duchem Twoim uboru serce. uznosim ich do Pana. Подякуємо Пану Богу нашому. Godna гэта i sprawiedliwa. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, святы Ojcze, усемагутны вечны Божа, бо Пан Езус, пераможца граху і смерці, узышоў у неба як валадар хвалы, якім захапляюцца анёлы. Ён пасрэднік паміж Богам і людзьмі, суддзя свету і валадар стварэння. Узыходзячы на неба, Ён не пакінуў нас у нашай нядолі, але перад намі ўвайшоў у нябесную айчыну. Каб умацаваць нашу надзею на тое, што мы, як члены яго містычнага цела, таксама увойдзем туды за ім нашым галавою. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца воскресенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Хосанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы і справядліва хваліцель ўсё Твоє стварэнне, во Сына Твоего нашего Пана Иисуса Христа, действенною моцою Духа Святого, Ты ўсё оживляешь и освячаешь, неспинно збираешь народ свой, каб од усходу сонця і до заходу складав імені Твоєму чистую ахвяру. Таму у єдності з усім Костьолом, у перший день тижня, коли Єсус Христос воскрес, спаслав на апостолов Духа Святого, праз Христа, покорно, молим Тебе, Пане. Освяти мocою Духа Твоего этой дары, яке мы принесли Тебе на ахвяру, каб стали сеяны телом и кровью Сына Твоего, нашего Пана, Иисуса Христа, який нам наказал здійснять эту таємницю. В эту ночь, коли был выдаден взял хлеб, и подяку Тебе складаючи, благословил, ламал и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте з этого усі, бо это есть тело мое, якое за вас буде видане». Подобным чином по вечері взяв келих, подяку Тобі складаючи, благословив і подав своїм учням, кажучи: «Берите і пійте з його усі, бо це есть келих крові моєї, нового і вічного заповіту, яка за вас і за многих буде пролита для відпущення грехов. Гэта чините на мою пам'ять». Это великая таямница веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего Христа в хвале.
Panie, wspominaючи zbawczую muku Twojego Syna, tak samo Jego cudowne воскресение w niebowszechście i czekaючи od Бога przyjścia z podzięką, składają Tobie tę żywую i świętую ofiarę. Uzglянь, prosi, na dar Twojego Kościoła, przyjmij Go jako ofiarę, jaką Ty pożądał być miłościwym. Dozwól, как мы, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Świętym, стали одним телом и одним Духом в Христе. Niechaj On sam uczynić nas wiecznym darem dla Ciebie, aby my zmogli otrzymać spадщину z wybranikami Twoimi, najwierzchnej Świętejszej Panny, Bogorodicy Maryi, Świętym Józefem i Abrannikiem, ze świętymi apostolami Twoimi i sławnymi muczenikami, Świętym Janem, Świętym Maksymilianem Kolbe i всеми świętymi przez zastępnictwo, jakich my spodziewamy się na Twoją niestąpną dopomogę. Proszę Ciebie, Panie, niechaj ta ofiara naszego pojednania przyniesie всему światu spokój i zbawienie. Будь ласкавый, моцовать у веры и любови Костел Твой, який пилигримує на землі. Со слугой Твоим папам нашим Францишком, біскупам нашим Юзефом, з усіми біскупами, усім духовенством і усім народом Тобою откупленным. Будь милостивый до просьбы этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О, добрый Ойче, ласкаво з'єднай з собою усіх розсеяних по світі дітей Твоїх. Наших помилуй, братов и сестер, и всех, кто у ласцы Твоей отошел с этого свету, и властиво прими владарство Твое, где и мы сподяемся быть, как разом с ними завсёды радоваться Твоей хвале. Пам'ятай про слугу Твою Альдону, якою Ты покликав до себе з этого свету. Дозволь ёй, якая стала праз хрост подобною смерти Твоего Сына, так само удельничать в Его воскресении. Коли Христос воскресит Тебе померлых с праху земного, и наше очнородное тело преподобнит до своего хвалебного тела. Наших померлых братов и сестер, и усих, кто ласце Твое дошел за этого свету, и властиво прими владарство Твое. Те и мы сподеемся быть, как разом с ними завсёды радоваться Твоей хвале. Коли вытрашь уще слезы з очей наших, бо убачивши Тебе, Бога нашего, таким, який Ты есть, раз усе веки будем подобными до Тебе и будем хвалить Тебе без конца. Праз Христа нашего Пана, праз якого одорнуєш свет усілякими добротами. Раз Христа с Христом и у Христе, Тебе, Боже, Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, раз усе веки вечные. Мы называемся Божьими детьми и не з'являемся тому, а смелуемся казать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебя, Пanie, zbaw nas od всего злого. Дай ласкаво супокой у дни наши. Допоможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и заховали всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийти збавиться нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моць и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам, прощен, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего и будь ласкавый, згодно с Твоей волей дарить вам супокоем и едностью,
i żywiesz ładarzysz na wieki wieczne. Amen. Spokój Pana, niechaj zawsiody będzie z Wami. I z duchem Twoim. I oddajcie bliźniemu znak spokoju. Boś baranek Boży, boś той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечеру Ягодную. Пане, я не вартий, как Ты увайшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Ojcze, proszę, kapiany byli одно, jak i my одно. Alleluja. Śpiew numer 23.
Прославляю с верой, Боже мой, Тебе. Ты под видом хлеба, скрытый для нянек. Сердца упокоры, Боже, брат Тобой. Все губляет отдаст величи Твоей. Да усих почуття утрачу я довер. Толькі слыху верить я могу теперь. Веру успокоишь, что сказал Бог Сын. Словы вечной правды моею надзим. Босость утаил Ты на крыше своей. Там былой людское, вкрытое наим. Я злочинье скрыжа с верой вызнаю, что Ты, Бог соправдный, звал душу мою. Молимся. Выслухай нас, Пане наш Боже, і праз уділу Евхаристію масуй нашу віру Тою, що все тіло Костьола з'єднається у славі з Христом своїм головою, який живе і владарить на віки вічні. Дорогие парафіяни, шановні гості, що дякую за супольну молитву, за прибирання каплиці, около каплиці, за всяку допомогу, за хвилювання на будову костьола. Хай добрий Бог узнагородить своїм благословенням і наповняє ваше серце потрібними ласками. На тим тижні у літургії костьола ми відзначаємо у понеділок 13 мая Успомин Святейшої Панни Марії з Фатіми. У авторах свята Святого Матея Апостола, і у четвер Успомин Святого Андрея Баболі, презбітера і мученика. У маї щодня запрошуємо на майове набоженство для Святейшої Панни Марії в 18:30, у неділю у 8:50 і після імши о 18 годині. Наступная неделя – это неделя спаслання Духа Святого. Хочу приготовить наше серце на эту урочистость. Щоденно молимся новену до Духа Святого перед вечеровой Святой Мши в будні дні разом з Набоженством Майовим. А у суботу, 18 мая, запрошаємо на молитовне чування і імшу з вігілії спаслання Духа Святого. Чування молитовне розпочнеться о 20 годині, а святая імша буде прикладно у 23:30. Так само у гэты дзень у 12 године на Святой Мше адбудзецца такая урочистость, адзначым гадавіну першай святой коммунии тех детей, которые в прошлом году принимали первый раз тело Христа. Тому просим батьков поклопотаться, как дети приступили до сакраменту споведи, кому треба. Кожный день о 18 године споведаем и у неделю о 12 године запрошаем эту урочистую святую Мшу.
Jeszcze больше informacji będzie u grupie katechetycznej u Wajbia. Następną niedzielę w naszej parafii będziemy gościć Radio Maryja, rozpowiadać troszkę про swoją sytuację, jak znaходиться teraz z переездом, tak samo. I będziemy prosić naszej modlitewnej i materialnej podtrzymki. Na Świętej Mszy można będzie podtrzymać materialnie tak samo sprawę Radio Maryja. W następną niedzielę raz w dzień będą razem z nami. Sama Święta Msza, ta 12 godzina będzie transmitować na Radio Maryja. 1 czerwca w Bucławie odbędzie się świętowanie Świętego Dnia Dziecięci. Organizatorzy zapraszają tak samo dzieci z naszej parafii долучиться do tej duszpasterskiej inicjatywy. My organizujemy autobusową pielgrzymkę dla dzieci i батьков. Поедут дети коммунийные, к закончению Белого тыдня, и такая перегрузка коммунийных детей. А это само все дети, которые хотели долучиться с батьками, то можно записаться. Когда идут дети без батьков, треба им таки заполнить дозвол, який можно взять у сакрисtii, и так само там можно записаться на перегрузку. Кошт это 20 рублей, записывать треба до 26 мая. Zakończyli się zapisy na kanikuły z Bogiem. Druga grupa starszych dzieci już pełna, już nie można zapisać. A u pierwszej grupie, pierwszy, wtedy, trzeci klas, jeszcze jest możliwość, możemy przynieść dwoje dzieciak. Kiedy może ktoś nie pośpiał zapisać z różnych przyczyn, to jeszcze сегодня, w dzień można to zrobić, bo zawтра już będziemy kupować bilety na ciągnik. W ciągnikom pojedziemy na kanikuły z Bogiem. Właśnie, tam taka jeszcze informacja. Jest nowy numer czasopisu Ave Maria, gdzie można znaleźć szmat ciekawej informacji про Maryję i про cnotę pokory. Zapraszają i zachęcam nabywać i czytać religijną presję. Всім юбилятам, imenинникам nadchodzącego tygodnia na najlepsze pożądania, zdrowia, spokoju w waszych sercach, siemiach i szmatyki Bożych łask, opieki Najświętejszej Panny Maryi. Niech dobry Bóg błogosławi na dzisiejsze świętowanie niedzieli, na te jeszcze dni, nowy tydzień, tak samo na dni wolne od pracy, potem już pracowne, o wszystkich naszych sprawach. Dobry Bóg był i niechaj nam błogosławić. Przyjmijcie nam Boża błogosławienia. Pan z wami. I z duchem Twoim. Niechaj was błogosławia Bóg Всемогутny, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w spokoju Chrysta. Dziękuję Panu Bogu. Święty Archaniole Michale, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супротив спокусов і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божой, скинь у пекла шатана і інших злих духов, які нас губодушнують по світі. Амин. Najświętejsze serce Jezusa, Змилуйся над нами, bezzaganne serce Maryi, будь з нашим Święty порятунком, Archaniole Michale, молися за нас. Обіцяв.